Несподіваний ефект пандемії. Вода в венеційських каналах ніколи такою чистою на пам'яті жителів міста не була. Пандемія COVID-19 обмежила активність людини і суспільства, залишивши канали та всю лагуну без катерів, річкових трамваїв і гондол. І це все позначилося на самопочутті природи. Фахівці відзначають, що екологія планети покращилася. У венеціанські канали повернулася риба. Загалом науковці реєструють різке падіння вмісту в атмосфері Землі, в тому числі і діоксиду азоту, як в Європі, так і в Китаї, де, як повідомляється, пік епідемії COVID-19 уже пройдено. Літак президента України доставив з Австрії до аеропорту Бориспіль 33 українців, які не могли самостійно повернутися на батьківщину через закриття кордонів. Серед евакуйованих 18 жінок, 5 дітей та люди літнього віку. Перед посадкою у літаку пасажирів оглянули медики. Був проведений скринінг на ознаки можливого захворювання на коронавірус. На борт були допущені люди без симптомів ГРВІ. Німецький автовиробник BMW через коронавірус закриває на місяць свої заводи в Європі і ПАР. На ці підприємства припадає приблизно половина обсягів виробництва компанії. Керівництво BMW прогнозує істотне зниження прибутку у цьому році. Через пандемію взимку впали продажі в Китаї, на найбільшому у світі ринку. Про припинення виробництва в Європі повідомляють інші автомобільні компанії. Так, концерн Volkswagen і його дочірні структури тимчасово закривають більшість своїх фабрик, починаючи з 21 березня. Автогігант Daimler перериває роботу на 2 тижні. Євробачення 2020 не відбудеться. Щорічний європейський конкурс пісні став черговою жертвою коронавірусу. Після минулорічної перемоги представника Нідерландів він повинен був проходити в Роттердамі. Але в середу Європейський мовний союз вперше за всю 64-річну історію конкурсу захід скасував. Раніше стало відомо і про скасування знаменитого музичного фестивалю в британському Гластонбері, одного з найбільших в Європі. У цьому році він повинен був зазначити свій півстолітній ювілей і чекав у гості Пола Маккартні і Тейлор Свіфт. У Мукачеві вже третій день триває суворий карантин. Людей на вулицях міста небагато. Найбільше містян можна побачити у супермаркетах та на центральному ринку. Люди потрохи закуповують продукти. Сьогодні в одному з мікрорайонів Мукачева помітили автівку, яка роз'їжджала вулицями і пропонувала містянам придбати картоплю. А для того, аби побільше мукачевців почули про привабливу пропозицію, торговці використовували гучномовець. Міністр охорони здоров'я Ілля Юмаць звернувся до українців у зв'язку з посиленням обмежень під час карантину, наголосивши, що, на жаль, багато хто сприймає обмежувальні заходи легковажно та нехтує встановленими протиепідемічними правилами та способами індивідуального захисту. Він додав, що ситуація вкрай серйозна, та попросив не ставити під загрозу своє здоров'я та здоров'я близьких. Також міністр зазначив, що карантин – це не канікули чи відпустка. Якщо ви не пішли на роботу, це не означає, що треба ходити в гості або до друзів.